Дивіться, які гарні великі балкони у людей будуть. А як назад, що тільки взагалі нічого не було. Котлован тільки був. Рило фундамент. Трошки шумно, бо це дуже близько до дороги. Гарно. Великі такі вікна. Великий такий будинок. Зараз зайду, покажу з іншої сторони. Тут бачите, ще нема скла. З цієї сторони ось є. Який великий будинок. Всередині там буде гарний двір. Вони висаджують гарні такі дерева, дитячий майданчик роблять. Мабуть, паркінг буде. Зараз не бачите.